було на дворі зима, мороз, і я приїхав на цей виклик. Пологи прийняли вже в домі, дитину ми окутали в самій машині у УАЗі, холодно. І я дитинку держав уже в кабіні, роженця лежала там, ми її вкрили одіялами, а дитинку держав я там біля водія, тому що там капот, мотор, там тепліше. І так довозили її, цю дитинку, до лікарні.